нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки. Господи, що скоро і вони стануть перед тобою,
Oh.
Господи, и за молитву. Многие благи лета. С Богом! Шановні браття, і завжди у важкі і драматичні хвилини з нами була молитва, і завжди з нами були наші славні, духовні і героїчні. Отже, Боже великий, єдиний, нашу Україну храни! Зведений колектив, пікардійська терція, Алі Лукенець, Ольга Головець та інші наші славні артисти, митці. Просимо. І духовні отці. Ja, to ja.
небе, на ясні зорі і на тихі води, вже ваша чорна злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших надій і пора. Сонце вічності древніє і молодіє. Його жорстока і лагідна душа. Народ мій є! Народ мій завжди буде! Ніхто не перекреслить і не об'є мій народ! Пощезнуть всі перевертні приблуди і качуги, і орди завойовників за брод. Ви, байстрюки качів осатанілих, не забувайте виродки ніде! Народ мій є в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую, брове, що вас сьогодні так багато, що вас не злякали ні морози, ні кийки качуг осатанілих, ні навіть їхні кулі. Бо ми є народ, якого права сила ніким звойована ще не була. І яка біда нас усіх і наших славних предків косила. А сила і воля знову ожила. Шановні браття, дозвольте мені передати мікрофон нашому побратимові, нашому видатному акторові і воїстину народному артисту України Євгену Нищуку. Шановний дорогий на український народе, сьогодні у нас День Слуки, День Соборності України. Це символічний день, який завжди збиралися великим ланцюгом люди доброї волі, великої свідомості, люди, які хоч раз брали в руку книжку або на генетичному рівні відчували, що ми є нащадками великих наших князів, лицарів, козаків, наших воїнів, які виборювали мир, які оберігали цілісність і соборність нашої держави. На превеликий жаль, на 23-му році незалежності ми з вами зараз взялися за руки і зійшлися справді сьогодні з сходу, з півдня, з півночі, з заходу країни тут, в серці столиці на Майдані Незалежності, зібралися пліч-опліч, але з великою біллю і з великим всенародним гнівом до тих чинств, які творить терористична влада, екстремістська влада, яка цинічно сіє розлад між людьми, між нацією, яка посягла на святе і святих, на життя наших громадян. Ті снайпери, які розстріляли наших людей, не дізнавалися у них, звідки вони приїхали і якою мовою вони розмовляли. Себто
Це є прямий тероризм тих, хто наказував, і тих, хто цілився в серце, в шию і в голову наших громадян. Ця банда не може далі називатися владою. Ця банда не має жодних прав залишатися і керувати цією державою. Тому в День Соборності України великий український народ каже, що ми з вами маємо раз і назавжди, на превеликий жаль, ціною життя наших громадян, але поставити крапку цій цинічній брутальній владі. Шановна громадо, користуючись можливістю, оскільки в нас за декілька хвилин починається віче, я бачу, що ви кличете лікаря, зараз я хвильку, я чую. Я прошу зараз Ольгу Богомолець, яка є тут, зробити ту координацію, про яку ми домовлялися з самого першого віче. Як правильно діяти в цьому випадку, бо ви кличете лікаря. А треба це робити зовсім по-іншому. Прошу Ольгу Богомолець скоординувати цей процес. Слава Україні! І я дякую всім тим лікарям і всім дітям, студентам, які сьогодні там на передовій, і вчора, і позавчора там, де лилась кров. Тому що справжні лікарі сьогодні там, де людям потрібна допомога. Прошу вас пам'ятати, якщо людині погано серцем, потрібно людині сказати: мені погано, підняти руку. Лікар не може пройти до вас туди, тому що лікарі зараз знаходяться, один медичний пункт під стелою, другий медичний пункт отут прямо на куті, на розі коло будинку профспілок і Хрещатика. Третій медичний пункт в будинку профспілок. Вам потрібно зробити коридор. Якщо людині погано з серцем, двоє людей, які стоять поряд, мають взяти її під руки і коридором провести до медпункту. Якщо лікар буде йти до вас, йому так чи інакше треба буде виводити людину з натовпу. Якщо людина втратила свідомість, якщо людина втратила свідомість всередині натовпу, цю людину потрібно підняти наверх на руки, будь ласка, ваших сил вистачить, і передати цю людину на край, туди, де є медичний пункт. Якщо у людини почалися судоми, в тому випадку вона втратила свідомість, тут не потрібно її піднімати, просто зголоситися і підняти руки для того, щоб лікарі могли пройти і цю людину винести. Не забувайте, що вам потрібно грітися, рухатися. І дякую ще раз всім вам, хто є тут. Я дякую всім тим лікарям, які зголосились годину тому на мій заклик і вже приїхали на Майдан з перев'язочними матеріалами. Я прошу всіх тих лікарів, які вже закінчили свою роботу в лікарні, будь ласка, приїжджайте сюди, ви сьогодні тут потрібні. Тут сьогодні студенти, тут сьогодні діти, яким ще нема 18 років. Вони в білих майках з червоними хрестами. Вашому народу потрібна ваша допомога. І ви, лікарі, має бути там, де ваш народ. Подякуємо Ольги Богомолець. Власне, оскільки зачепили тему медиків, то хочеться відразу, щоб ви подякували тим медикам, які бігли там на передовій, відтягували, забирали бездихання тіла, над якими знущалися беркутівці. Такому медикам, бо, на превеликий жаль, і в цьому плані для них нічого немає святого. Там, де є жилети, написано, де намальований хрест, де написано медична служба, яку ще навіть за давніх часів, в будь-які часи військові, було святе не чіпати медиків, бо вони надавали допомогу як одній, так і іншій стороні. Але й зараз для них нічого немає святого. Вони як стріляють в медиків, як стріляють в журналістів, всі без розбору. Тому давайте подякуємо сміливим медикам, подякуємо також журналістам,
поодинокі випадки тих журналістів, які виконували свої обов'язки. Я не буду зараз всіх перераховувати, але і оператори, фотокореспонденти, журналісти, які вели репортажі з тих подій, у них повибиваті зуби, порозірвані щока, очі повибиваті. Це що? Азаров звітує і каже, що йому смс-ками приходять подяки за його накази. Вони сьогодні на уряді, коли зубожіння українського народу ордени роздавали, накази президента силовикам, які розстрілювали власний народ, і збільшують їхні зарплати, бо їм же ж треба платити якось їм за те, що вони останні їхні дні захищають. Зважте на те, що ніхто навіть не закликає, народ там чує, журналісти демонструються на всю Україну, на Європу і на світ. Шановна громадо, зараз разом з пікардійцями, з нашими фольклористами, виконаємо сумну одну пісню. Це нова радість, але це сумна, яку співали за часи репресій і голодоморів в Україні. Та, на превеликий жаль, сьогодні сумний день, бо ми втратили своїх побратимів, своїх громадян. Нова радість стала, яка не бувала над полями України, пташечка літала. І всі разом! Над полями України пташечка літала. Пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненьку сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибірю, батька виглядає, мати з дітьми із Сибірю, батька виглядає, діти ревно плачуть, де наша родина. Від гарматі, а
Шановне товариство, зараз ще декілька інформацій, що стосується нашої безпеки, що стосується медичної допомоги. Ольга Богомолець. Швидкі допомоги бригади будуть стояти на вулиці Інститутській, на вулиці Городецького коло консерваторії, на перехресті Богдана Хмельницького і Хрещатика, Прорізної і Хрещатика, на Михайлівській коло будинку профспілок. У нас зараз не вистачає мобільних медичних бригад. Вони на передовій, там багато поранених. Будь ласка, ті лікарі, які є серед людей, пам'ятайте, не гукайте лікаря, будь ласка, розступайтесь, робіть коридор. Ту людину, якій вам погано, доводьте, будь ласка, в бік швидких допомог або в медичний пункт, який знаходиться в будинку профспілок або на розі Хрещатика і на куточку будинку профспілок. Пам'ятайте, що кричати лікар не може пробитися через велику кількість людей. І так чи інакше, йому потрібно пацієнта звідти виносити. Будь ласка, станьте бригадами першої допомоги і допомагайте тим людям, які погано. Пам'ятайте, якщо людина знепритомніла, її можна підняти на руки і передати через верх, через натовп в бік швидких допомог. Ще раз адреси: Інститутська, Городецького, Прорізна, Богдана Хмельницького, Михайлівська. Там будуть стільки, скільки потрібно бажати швидкої допомоги. Не забувайте рухатись. Не забувайте, і у мене особливо окреме звернення до всієї молоді, яка є тут зараз на Майдані. Відправляйте, будь ласка, смски своїм бабусям, своїм батькам, які не можуть бути з вами. Вони переживають. Одна ваша смска продовжить їм життя. Нам потрібно життя наших людей. Тримаємося, гуртуємось, будемо разом. І до всіх лікарів, які мене зараз чують, будь ласка, прошу вас, будьте там, де люди, яким потрібна допомога. Дякую, слава Україні.
Шановна громада, тут є невеличке повідомлення. Віктор Книж зі Львова, нехай підійде до сцени. Чекає брат, не побійся, будь ласка, щоб ми не перетворювали на пошуки один одного. Але, звичайно, що зараз такий ж час, коли ще ціла низка наших громадян є практично як безвісти пропавші. Ви знаєте про те, що є навіть ті, яких знаходять у лісі. Це такі безчинства, які навіть, мені здається, не відразу творилися перед війною. І найголовніше, бо очевидно, що люди вже зібралися, і ми вдячні всім тим, хто приїхали сьогодні з інших міст, з інших областей, попри всі заборони і попри перепони. Ви приїхали, бо був заклик, що сьогодні, від сьогоднішнього вечора вирішиться доля країни. Ви потрібні тут, це вкрай важливо. Ми низько кланяємося всім, хто доїхав. Ми низько кланяємося киянам, які завжди і найближче тут, і завжди кидаються і допомагають тут, і Майдану, і всім подіям, які є. Ви знаєте, що вже зо 2-3 дні банда, як вдалася до нової такої тактики, запустити по місту, а з вчорашнього дня не тільки по центру, тут периметру, а й по сільських районах, приїжджих проплачених так звану гопоту, бо це вже навіть не тетушки, знаєте. Вже так приліпилося тітушки, і начебто, але всі так розцінюють, що тітушки, це такі, знаєте, так полякати, і це така грайлива ніби аж форма. Але це вже не грайлива форма. Це люди, які громлять, які відпалюють машини, які виловлюють по одному, двом нашим співвітчизникам, б'ють їх і катують. Це гопота така, якими керують Добкіни і Кернеси, якими керують інші покидьки цієї країни, які однозначно внесені до тих осіб, проти яких є санкції світових європейських і європейської спільноти. Шановна громада, ви знаєте про те, що сьогодні відбувалася зустріч з Віктором Януковичем. Не кажу про нього інше. Зараз делегація, серед яких і лідери опозиційних сил, і хто там був, вони вже пішли звідти. Прес-конференції не дається, але зараз координуються дії. І зараз вони вийдуть всі сюди і повідомлять нас, що відбувається і як ми далі діємо. Ми цього чекаємо. Вони вже в розпілках і зараз будуть тут. Я кажу відкрито про те, що зараз відбудеться ця зустріч, але ми чекаємо. Відразу користуючись можливістю, прошу і нагадую всіх про прапори, щоб люди, які позаду, ви бачите, що попри залякування, зараз постійно мусувалася тема через їхні канали про те, що на Майдані вже вибухи, про те, що тут зачистка і все інше. Хай би спробували зараз зачищати. Цікаво, як би це було. Тому, шановні, всі ті, хто ще зараз біля екранів телебачення, ніяких зачисток зараз не може бути. Тому що тут весь Майдан заповнений прекрасним, сильним українським народом.
Не треба боятися, це спеціально так залякують, начебто не йдіть, нема там що робити, там небезпечно. Власні постріли, які відбулися, і які вбили наших людей, вони послані були на те, щоб український народ злякався, сів по дурівках. Але очевидно, що в тих гаснучих очах останніх секунд дихання тих наших великих героїв, прізвище яких ми маємо знати, це справжні герої, перші накази майбутньої влади мають оголосити, що це є герої України. Очевидно, що їхня остання думка, мабуть, була, щоб ми з вами не лякалися, щоб ми з вами заступилися за їхнє життя, і щоб ми довели справу до переможного завершення. Тому ми з вами тут. Ми з вами не злякалися. Ми зараз спільно дочекаємося ту Народну Раду. Ми разом з вами, великим українським народом, який є тут, і який чекає команди з інших міст. Як ми далі чинимо опір цій злочинній банді? Будемо діяти, так чи ні? Банду! Наразі прошу до слова нашого активіста Степана Барну. Слава Україні! Великої і соборної,
від Цяну до Дону, як каже наш славний і наш гімн. І ми будемо тут стояти до кінця і разом до перемоги. Разом і до перемоги. Разом! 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 Друзі, зараз немає жодного населеного пункту на Тернопільщині, яке б не висловило позицію підтримки Євромайдану, тут, Київського Євромайдану, і Київ не слідкувало за те, за тим, чим живе сьогодні Київський Майдан. І Тернопільщина вся буде тут, як буде потрібно, вона буде, не тільки на Грушевського. Тернопільщина буде на Банковій, на всіх печерських пагорбах, бо тут буде українська земля, тут будуть вільні громадяни. Вільної землі України! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, просимо до слова нашого активіста-ідейника Тараса Стецького. Шановний Майдан, громадяни України, мабуть, ще ніколи за весь час існування незалежної України ми не переживали таких драматичних хвилин, як сьогодні. Мабуть, ще ніколи ми не були так близько до того, що поставили нас на коліна банда, зграя бандитів, яка дорвалась до влади 3 роки тому. Але, мабуть, так само ніколи за весь час існування нашої незалежності український народ не демонстрував такої вражаючої сили і сміливості. Стоїть тут Західна і Центральна Україна, стоїть Запоріжжя і Харків, стоїть Кіровоград і Одеса, Миколаїв і Херсон. І це наша відповідь їм, цим бандюкам, які сьогодні дали команду стріляти по людях. Їхні руки тепер в крові. І ми їм цього ніколи не пробачимо. Ми заявляємо і кажемо, якою б довгою не була наша боротьба, на які би жертви нам не довелося йти, ми все одно переможемо. Ми все одно витиснемо, викинемо з України цю сволоту, яка посягнула на нашу з вами свободу. Ми не знаємо, скільки ще доведеться нам терпіти і які жертви доведеться покласти на вівтар свободи. Але те, що ми є тут з вами, те, що ми демонструємо свою сміливість, спокій і рішучість, це означає, це всім їм сигнал, що ніякими наказами Захарченка про дозвіл застосовувати зброю нас не залякати. Уже багато приїхало сюди людей з різних куточків України. І ще багато їде. І ще будуть їхати вночі. І будуть їхати завтра. І нехай тільки спробують. Нехай тільки спробують на нас сюди піти. Тут є достатньо здорових чоловіків. Тут є достатньо політиків і неполітиків. Насправді ми всі тут зараз політики. Бо ми вболіваємо за долю нашої країни. І ми готові своїм особистим прикладом, своїм особистим внеском зробити так, щоб більше ніколи і ніде в нашій країні не панувала бандота на чолі з так званим президентом Януковичем. Сьогодні наші керівники опозиції мали з ним розмову. Не знаю, чи треба було йти, але раз так вийшло, то єдине, про що з ним можна було говорити – це про його заяву про відставку і про дату дострокових президентських виборів. І з того ми не зійдемо. Ми, звичайно, зараз почуємо. Я сподіваюся, що ми сьогодні будемо мати лідера Майдану. Ми будемо мати революційний виконавчий комітет, який візьме справу наведення порядку в країні в свої руки. Ми будемо мати справжній народний парламент, який складатиметься з
депутатів Верховної Ради від опозиції, які готові разом з народом стати в першій ряді і битися до кінця. Ми так само знаємо, що по всій Україні зараз творяться загони самооборони, які будуть захищати свій будинок, свою хату, своє село, своє місто і частину своїх активістів посилати сюди, на Майдан, щоби Майдан ширився, щоби Майдан міцнів і був готовий до наступу. Вони думають, що вони оточили себе КАМАЗами і спецназом, і від того вони себе порятують. Як нас буде в 10 разів більше, ми їх візьмемо за руки, за ноги і викинемо в Дніпро. Вони це мають знати, що нема такої сили, яка стоїть проти мільйонного народу. Ми так само знаємо, що значна частина рядових внутрішніх військ, мабуть, не поділяє наказів своїх командирів. І тому ми кажемо, не один я це говорю, це говорить багато, хто виступає тут з цієї трибуни. Ми закликаємо усіх, хто є рядовими внутрішніх військ, Беркуту і так далі, кидайте служити цьому бандиту, кидайте, переходьте на сторону народу, бо ви присягу давали не Януковичу, ви давали присягу українському народові, і ви тут ось так присягу, народ вас захистить, і ніхто вас не вчепить. Ми так само звертаємося до тих депутатів Верховної Ради, які залякані, в тому числі і фізично, і продовжують перебувати в більшості. Кидайте, не бійтеся, йдіть сюди, перейдіть через цей Майдан і доєднайтеся до депутатів опозиції, які склали Народну Раду, справжній народний парламент, який з сьогоднішнього дня буде видавати рішення і накази. І ми будемо слухатися тих рішень і тих наказів. І це означає, що влада є тут, на цій сцені, на цьому Майдані. І ми тим самим покажемо їм, що вони є не влада. Вони не влада. Від того, що він сидить на Банковій, а ті сидять на Грушевського, вони не є влада. Бо ми не будемо виконувати їхні злочинні закони. Ми не підкоримося їхньому надзвичайному стану, якщо Янукович спробує його ввести. І ніхто не поставить нас на коліна. Тому мій заклик, моє прохання і моє волання. Мусимо проявити максимальну силу волі, максимально, скільки це можливо. Бо питання стоїть тепер настільки гостро, що або вони нас, або ми їх. І ми цю зграю бандитів викинемо з країни, витиснемо. А хто не встигне втекти, будемо судити. Привеземо сюди, посадимо в клітку. І хай людям дивляться в очі, а люди хай скажуть їм те, що хочуть казати. А тих, кого не вдасться спасти від самосуду, то знайте, шановний так званий президент Янукович, ще роки, і вас уже ніхто не порятує від людського гніву і від людської ненависті. І хай собі думає, що його хтось захистить, уже не захистить. Хіба встигне на вертольоті втекти в Росію, якщо ми дамо тому вертольотові злетіти? Тому, шановна громада, маємо стояти як один. З сьогоднішнього дня революційний комітет кожного дня буде говорити, що ми маємо робити. Як ми накопичимо сили, стримаємо нині той Майдан. З завтрашнього дня ми будемо діяти. Ми будемо їм казати, що вони там, оточені нами, будуть сидіти, як злодії в клітці, і будуть собі дивитися і думати, кого вони захищають. А захищають вони пустоту, захищають вони зграю бандитів, яка завтра їх кине під кримінал. Ми маємо їм то казати, а самі собі маємо сказати лише одне. Ми великий народ. Ми гідно показали цілому світові, але в першу чергу самим собі. Ми є українці з великої букви. Ми є гідні подвигів своїх дідів і прадідів, які йшли, посміхаючись із гімном України на устах, на відверту смерть.
Ми такі самі, як вони, але нас зараз більше. Нас ціла Україна. І раз нас ціла Україна, то невже нам не хватить сил, щоб скинути тих бандюк від влади? Не хватить? Хватить! Нам досить сил, і досить сміливості, і досить мужності, бо інакше вони нас переб'ють поодинці. Як нас буде багато, ми є сила, товариство, ми сила, ми мусимо бути впевнені в тому, і ту впевненість передавати всім, хто ще в вашому під'їзді, в вашому будинку, в вашому місті, може сумнівається, чи треба то робити. Маємо сказати, треба то робити, робимо не тільки то для себе, робимо для дітей своїх, для внуків, зрештою, робимо це для нашої країни, для нашої рідної України, і в ім'я її існування, і існування нас, і наших дітей, і наших нащадків. Слава Україні! Тарас Тескіл! Молодець! Молодці! Дорогі братове, тут я подивився наші інформаційні повідомлення. Вони рясніють. Будем діяти, браття, будем діяти! Тільки не ціною нових жертв, нової крові. Будемо діяти, ми чекаємо наших лідерів. І їх ми маємо зрозуміти, що після вони зараз діють на всі фронти, і юридичні, і дипломатичні. Зараз сюди стікаються всі повідомлення, пропозиції. Їм зараз дуже важко. Але вони такі ж самі люди, як і ми, друзі. Тому будьмо виважені. І будемо діяти так, щоб потім жодна краплина української крові більш не лилася. Ось я ще раз показую вам і нашим відеоканалам. Ось ми передали годину тому звичайну, просту лижну маску зі звичайним пластиком, розбита кулею, на якій закипілася наша кров. І я не знаю, чи це є кров нашого великого вірменина і великого українця, нашого героя Сергія Нігояна, якому буде обов'язково пам'ятник, який буде одним з першим у когорті героїв України. До речі, вже Міністерство закордонних справ Вірменії зробило запит про цю героїчну його смерть. Чи це кров ще не ідентифікованого нашого брата, але є повідомлення, що це є білорус, але кожен з них є водночас і великий українець. Правда чи ні? Але більш не потрібно крові, друзі. Нам потрібна перемога, а не море трупів, на яку вони підуть, на яку вони, а в них рука не здригнеться. Але коли я дивлюсь на вас, братове, на це мільйонооке море, я пригадую розповіді ветеранів УПА, жінок і чоловіків, про таке стояння в кінгірських, норильських чи воркутинських концтаборах, коли на них їхали танки, коли коси дівочі моталися за гусеницями, і мозок там був, то скільки ж можна? То я звертаюся і до тих звірів, і до деяких гарячих голів. Треба діяти, але не ціною крові, бо це є московський сценарій. Хто ж не зрозумів? Це путінський сценарій. Тут морем залити і ввести їхні війська. Уже є ультимативна заява сьогодні. Вам не здається, що надто швидко і надто оперативно кримського парламенту? Ще кроме охолона Сергія Нігояна і інших хлопців, а вони вже зробили заяву із шантажем нас усіх і навіть Януковича, що, мовляв, ми тут від'єднуємося, бандєровці, екстремісти, фашисти. Вам не здається, що надто узгоджено цей план діється? Вам не здається, а мені так здається, друзі, тому будьмо мудрішими від тих, хто нас тут чолами б'є. Будьмо мудрішими, друзі. Тут повідомлення по всіх каналах і нам на телефоні дзвінки
що вже тут все евакуйовано, що навіть працівників Верховної Ради і Кабінету міністрів України після обіду евакуювали. Дивіться, не працює жоден заклад, радіокомпанія евакуйована, Уніан там евакуйовані. І я не знаю, чи це є масована ще одна психологічна атака, чи вони дійсно зараз танками влізуть. Але я, і вони, і ми всі будемо стояти тут, в Путіні. Тому що нас не злякати! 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 Скільки в тебе очей, скільки рук і мозолю, скільки крапель в Дніпрі, у небі рок. Ти не падав від вітру, з біди, не безволів. Друзі, я підкреслюю це слово. Не безволів і не піддавався на провокації і на істерику. І не насунув на душу ганьби козирьок. Писав великий Симоненко, якого вони також замучили. Багато-багато в 63-му році. І далі він говорив, що не шукав я до тебе ні стежки, ні броду, бо від тебе узбіччям ніколи не брів. Це дуже глибоко закодована правда, друзі, на отакі випадки життя. Бо від тебе узбіччям ніколи не брів. Я тобою горів. Український народе, тільки може не надто яскраво горів, тільки може не зміг, як боліт спалахнути, щоб осяяти думкою твій небозвіт, щоб устати, ніби зірка, сіянням окута, твоїх подвигів гордих і незлічених бід. Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду, ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Упаду я зорею, мій вічний народе, на трагічний і довгий, але переможний чумацький твій шлях. І я при цьому згадав собі Сергія Нігояна, якого я отут представляв на початку грудня, ще перепитував його прізвище. Подивлюся, що хлопці кавказької національності, як вони говорять, який був у вірменському прапорі тут, але читав тут і там Шевченка нашого. Тому, друзі, треба діяти. І для того в нас є наші мудрі лідери. Хай це комусь не сподобається, що я скажу, але повірте мені, ми знаємо десятки аргументів і аспектів, з яких треба зліпити мудре рішення. А вони знають тисячі цих аргументів, які не всі ми знаємо, і я не всі знаю. Тому будьмо виважені хоча б зараз. Не лізьмо на барикади, не лізьмо на тих селюків, омонівців, цих продажних селюків. Не лізьмо тут, бо що це є московський сценарій, московський, щоб тут нас стулити або щоб тут кров'ю залити, а потім ввести війська. Бо вже вся міжнародна громадськість, мені дзвонять щойно з Італії, дзвонять з Америки, всі їхні ЗМІ, крім найбільш солідних, які дорожать своєю репутацією, всі вони зараз окуповані грошима не нашими. І там на цих газетах уже тут ми всі теж екстремісти, а головний миротворець – це Путін! Вони працюють! Тому будьмо! Будьмо свідомими, друзі, будьмо виваженими і поважаємо наших лідерів. Домовились? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава і Охлін кожному з вас! Дякую, Володимир. Дякуємо Володимиру Гонському. Шановні друзі, ще одне оголошення. Шукаю брата Драгерук Юрій Дмитрович. Вже дуже довгий час немає ніякої інформації.
Якщо раптом хтось знає і чув або ж бачив, будь ласка, надайте інформацію тут, біля сцени нашої охорони. І ось ще в нас люди паспорт гублять. Солом'яна Олена, Кривий Ріг, Дніпропетровщина. Хтось з твоїх друзів або ти підходить сюди до сцени і звертається до охорони. Віктор Книж, підійдіть, будь ласка, до сцени. Також на вас ще чекають. Шановне товариство, оскільки в нас, як кажуть, час такий, коли ми маємо знати всі інструкції щодо своєї безпеки, ми знаємо про те, що дуже багато застосовується газу проти мирного українського народу. І тому зараз просимо Ольгу Богомолець, вона ще хотіла нагадати вам деякі інструкції, як себе поводити в тому чи іншому випадку. Ми наперед дякуємо всім киянам, які за нашим закликом декілька днів тому назад, впродовж цих вечорів, приносили молоко, яке також дуже важливий момент, коли розпилюють цей ядовитий газ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Короткі медичні поради. Якщо ви бачите, що поряд з вами іде розпилення газу, перше, не тікайте від нього. Тому що газ іде поверху, ваш ріст, і якщо ви тікаєте від нього, ви тікаєте разом з ним. Що потрібно зробити? Якщо ви бачите, що йде газ, перше, що потрібно, сісти. Газ іде вверх, а ви йдете вниз. Якщо ви маєте можливість рухатись від нього, рухайтесь в бік, а не від нього. І старайтесь дивитись ще, якщо є можливість, який бік вітер іде. Тому що газ може рухатись зовсім, якби він буде йти по вітру. Тому, якщо ви бачите газ, якщо ви маєте шарф, натягайте шарф на рот, на ніс і на очі. Якщо ви шарфа не маєте, користуйтесь капюшоном, комірцем, бучим. І сідайте, присідайте на колінці. Якщо ви бачите, що йде фізичний спротив, якщо ви бачите військових з кійками чи з дубинками, не варто кричати і щось просити. Найважливіше, яким чином ви можете зберегти себе від травмування, це правильно згрупуватись. Потрібно лягти, звернувшись калачиком на бік, пригнути голову до грудей, а руками – рукавиця, закрити голову. Зараз покажу вам як. Таким чином ви зберігаєте від сильних ударів свої життєво важливі органи – серце, нерви. І дуже важливо лежати не вверх обличчям, а повернувшись на бік. Було б дуже добре, щоб цього не відбулося. В цей момент, коли ви згрупувалися, потрібно весь час сильно напружувати м'язи. Якщо м'язи будуть напружені, будуть синці, але ніяких травм і переломів внутрішніх, перелом кісток і травм внутрішніх органів, вони будуть мінімізовані. Не забувайте рухатись, підніматись на носочки, для того, щоб ви не мерзли. І пам'ятайте, що якщо комусь погано, будь ласка, або зробіть коридор і виведіть людину, швидкі допомоги стоять на вулиці Інститутській, Гордецькій, Прорізній, Богдана Хмельницького, Михайлівській. Пункт знаходиться в будинку профспілок на першому, на третьому поверсі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Один за всіх, і всі за одного. Один за всіх, і всі за одного. Один за всіх, і всі за одного. Це гасло набуло великої актуальності, бо ті хлопці, які поклали своє життя, вони практично вискакували в одинці на цих повній амуніції, позатих в латах, цинічних, накачаних якимись психотропними препаратами, або ж просто з вивихнутою психікою людей,
які цілилися в їхнє серце і в їхню голову, в їхні очі. Вони були поодинці за всю Україну. Відповідно, ми з вами, люди доброї волі, маємо зараз продовжити їхню справу, повстати за них і скинути, і наказати народним трибуналом, народним судом тих злочинців, яких можна буде. Вони думають, що вони скрилися з масками. Ні, хай вони знають, їхні дружини, їхні діти, їхні матері, хай знають, що журналісти і випадкові люди знімають з різних точок. Потихеньку ми ідентифікуємо всіх по різних точках. Тих циніків, тих покидьків, які стріляли, які знущалися і били наших громадян, які вбили наших громадян. Вони будуть наказані, бо цього хоче український народ. Так чи ні? Банду! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Шановні друзі, прошу до слова Володимира Яворівського. Дорогі українці, від сьогоднішнього ранку ми з вами живемо в іншій реальності. Учора, десь приблизно о 7 годині вечора, я був на тому майдані, малому майдані, на Грушевського. До мене підійшов дуже симпатичний хлопець, чорнобровий, чорноокий, підійшов і каже мені: Володимир Олександрович, я хочу вступати до театрального інституту, чистою українською мовою розмовляє, хочу вступати до театрального інституту. Мені сказали до вас підійти і домовитися з вами, що коли я буду вступати, ви, як представник української інтелігенції, ви напишете мені рекомендацію. Ви згодні? Я кажу: ну я не знаю, які твої таланти. Він каже: я зараз вам прочитаю Шевченка. І почав його читати. Я кажу: ти читаєш його краще, ніж українці. Це той, хто був сьогодні вбитий перший. Царство тобі небесне. Хлопче, ми живемо в іншій реальності. Я хочу сказати про те, що я не дуже довіряю Чорноволу як політику, Тарасу молодшому, але він знає їхнє середовище. І знає з середини. І знає цього чоловіка, який падає від яйця і закочує очі, і він уже помирає. Він недавно дуже чітко висловився. Він, до речі, Чорновіл не бреше в цих питаннях. Він сказав, у нього в'яло-текуча шизофренія. Він сказав, що він є людиною неадекватною, що в нього є колосальний страх, що його мусять убити. Ви уявляєте, хто керує сьогодні країною нашою і нами? Нас немає іншого виходу. Як завалити це все? Я розумію весь трагізм ситуації. Я розумію, що вони сьогодні можуть наступати на Майдан. Зараз виступлять лідери, які прийшли з переговорів. Говорити немає з ким. Абсолютно, це глуха стіна, це неадекватний чоловік. І країною фактично керує не він, а вся та свора, яка є довкола нього. Через те, українці, це наш останніше. Не приведи Боже, якщо ми розійдемося з цього Майдану, нас тоді вони по одному будуть брати. Через те мусимо стояти до останнього. Мусимо стояти сьогодні всю ніч. Ми з вами, народні депутати, ті, які на цьому боці. Ми звернемося сьогодні, гарантії дамо з тієї трибуни, Народна Рада, яку ми щойно створили. Дамо гарантії і військовикам, і міліціонерам. Хто переходить до нас, ми їм даємо гарантії, що їх ніхто чіпати не буде. Хто залишиться там і буде далі вести війну проти свого народу, буде відповідати обов'язково. Через те, ми мусимо вистояти, в нас іншого шляху немає. Вистоїмо! Тримаємося! Це наша земля! Ми цю бандоту, ми цих окупантів
переможемо, мусимо перемогти. Тримаймося. Слава Україні! Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс, ми що жим, і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько син, не скаже синові: молися, сину, за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, Тарас Шевченко! Молодець, Шевченко! Молодець! Шановна громада, всі ми тут стоїмо не випадково. Всі ми тут стоїмо, тому що всередині кожного з нас б'ється полум'яне серце громадянина України. Кожен з нас не випадково має цю синеньку книжечку з тризубом, паспорт громадянина України. Кожен з нас – це жива клітина одного живого організму. Кожен з нас – це основа майбутнього нашої держави. І в цю основу, в це живе тіло, в ці серця влада намагається поцілити. Вони намагаються залякати нас. Вони намагаються забрати в нас основу. Тому що кожен з нас творить собою цю державу. Кожен з нас – це реальна влада. Ті, хто зараз у владних кабінетах, мов щурі, поховалися від нас, вони тремтять від того тваринного страху. Вони не усвідомлюють того, що їм дано було право не стріляти в нас, не розкрадати державу, не будувати собі маєтки і силовими унітазами, а дбати про наш добробут, творити заклади охорони здоров'я, реформувати судову систему, реформувати органи, які мають нас охороняти, силові структури, а не робити з них гестапо, яке знущається з наших активістів, яке відбиває їм нирки і вибиває зуби. Це не правоохоронні органи, це правопохоронні органи. Ці люди, які з нас знущаються, мають прокладати дороги, ремонтувати до Європи, щоб дійсно покращити щось своїми руками. Тому що останнього часу вони нічого не робили і жили на ті кошти, які як платники податків ви сплачуєте регулярно до державного бюджету. В цей бюджет вони запускають свої пазурі і ще з більшим апетитом продовжують його ділити між собою, не дбаючи про державу, не дбаючи про народ. Я хочу коротко зачитати власний вірш. Що ще зробити треба владі, щоб в душах гідність пробудить? Німі і темні, ну їй Богу, живцем з'їдять, не закричить. Народ, що в серці має Бога, у владі темнів терпить. Терпить затято, вперто, мужньо, як раб народжений в неволі. Терпить та так, немов не хоче ні влади кращої, ні долі. Терпить, коли його вбивають, каже перевертні в погонах, коли податком обкладають і беззаконням у законах. У кожнім владнім кабінеті в пошані хам, немов ікона.
Але терплять і будуть, аж до пришестя, аж до скону. Або не будуть, а як люди, разом, країною, народом, з колін повстанемо, і нечисть вже панувати тут не буде. Ще спить затьмарений, убогий, та вірить, що проспиться скоро, пробудить гідність, скине з пліч нікчемну владу і беззаконня. А в мене поки що безсоння, надію маю, день настане, мов блискавка, промчить світанок, життя прийде, змінивши все, і світ довкола розцвіте. Ще день новий прийде, багряний. І ще один, не сподівайтеся на долю, не сподівайтеся на долю, вона примхлива і сліпа, вона кидає нас в неволю, а потім сльози пролива. Не сподівайтеся на долю, ви дня майбутнього, пани, і хто для вас здобуде щастя? Ніхто крім вас, лиш тільки ви. Не сподівайтеся та вірте, життя, воно одне, як мить, і доки ще надія тліє, воно, мов, полум'я горить. Не сподівайтеся на долю, а гідність треба пробудити, і серцем, розумом, рухою, святою правду оживить. Шановні, я міг би довго говорити, але я вже завершую і наостанок прочитаю ще свого короткого вірша, тому що, звертаючись до вас, я звертаюся до вас кожного дня. Я не буду споживати цим часом, тому що як ведучий сцени немає на то права. Але хочу ще сказати таку річ. Чи ми роду козацького, чи ми рабів діти? Чи нам, правнукам козацьким, терпіти цю владу за її славілля, підлість, нікчемність та зраду? Доки будемо мовчати, потупивши очі, влада діє, вона з нами робить все, що хоче. Що там сталося? Лікаря, будь ласка, в той сектор від сцени, як з мого боку, то ліворуч, то білий намет ходу від сцени, будь ласка, медична бригада, підійдіть туди. Так, там підходять, будь ласка, розступіться і давайте будемо діяти так, як ми щойно з сцени чули, як нам радили. Давайте будемо чути, так бригада вже проходить. Читаю далі. Доки будемо мовчати, потупивши очі, влада діє, вона з нами робить все, що хоче. І нас шкода, і дітей наших, шкода України. Щорік влада допанує, зоставить руїну. В Межигір'ї де інде палаци будує, а нам кодекси, податки та ще медикує. Щоб такого заподіють бідному народу, щоб не нюхав дарма кисень, не пив дарма воду. Не чекайте собі долі, не зглянеться влада, не тече вода під камінь і манна не впаде. Розбудіть у душах гідність, з колін підведіться, та й збиленька в очі владі щиро подивіться. Не просіть і не благайте ні в кого нічого. Самі собі змініть владу і помоліться Богу. Дякую вам. Слава Україні! Слава кожному з вас, бо ви є Україна! Слава Майдану! Дорогі українські народи, запрошую для нашого вкрай мобілізаційного всенародного віче Віталія Кличка. Олега Тягнебока. Арсенія Єсенюка. Шановний, дорогий український народ, перш ніж ми виконаємо державний гімн України, ми просимо всіх вшанувати хвилиною мовчання тих наших героїв, які поклали життя в боротьбі з цією злочинною владою за український народ, за українську землю.
вічна пам'ять великим героям! Дякуємо! А зараз пікардійська терція і весь український народ виконає славень України! Кличко. Дорогі друзі, я думаю, я перейду на русский. Я думаю, нет проблем. Нет проблем. Каждый понимает и каждый знает, что нас сейчас хотят разделить. Разделить на тех, кто говорит на русском, тех, кто говорит на украинском. Мы понимаем друг друга и нет абсолютно никакой разницы. Нас хотят разделить географически, кто как в церковь ходит. Я не буду много говорить. Не буду соревноваться в краснословии. Я хочу вам рассказать только лишь то, что произошло несколько часов назад в администрации президента. Трехчасовые переговоры. Требования знают все. Требования знают все. Их неоднократно говорили. Неоднократно эти требования озвучивались здесь, с этой трибуны. Для того, чтобы решить. Можно называть его политическим кризисом. А на самом деле люди сказали уже многократно. Мы не хотим жить в беззаконии. Мы не хотим существовать. Мы хотим жить в нормальной стране. Я только что ходил между вами, разговаривал с женщинами, с стариками, с каждым, кто пришел сюда.
и спрашивал у них один важный вопрос. Сегодня погибли люди. Вы понимаете, что сейчас вы находитесь на площади, где каждый из нас рискует погибнуть? И независимо от возраста, независимо от пола, каждый говорил, я пришел бороться за свое будущее. Я хочу жить в нормальной стране. Я хочу жить по законам. Я не хочу беззакония. На встрече с Януковичем было предложено очень коротко, не буду пересказывать все, решить вопрос. Ведь на самом деле уже вопрос евроинтеграции отошел в сторону. Вопрос беззаконного разгона студентов уже ушел в сторону, и люди пришли на площадь. Они пришли против сегодняшней власти, потому что они не хотят жить в этих условиях, не жить, существовать. На вопрос, собирается ли рассматривать президент досрочные выборы, где можно поменять власть, ответа не получено. Возможен ли отставка кабинета министров? Возможно, но это нужно будет согласовать на очередной сессии, которая соберется, и партия регионов должна утвердить, согласна она будет или нет. Послушайте. Возможно, будут отменены законы, которые каждого протестующего в Украине ставят в ранг преступника. И ведь каждого из вас могут тоже, каждого из нас, находящегося на площади, уже могут бросить в тюрьму. Вот эти законы они приняли. Да, мы можем поторговаться, чтобы отменить эти законы. Переговоры продолжаются. Здесь каждый из вас многократно ставил вопрос. Дайте нам лидера. Кто будет лидер? Дайте нам куда идти и так далее. Вопрос лидерства не стоит. Я не собираюсь соревноваться. Кто будет стоять? Кто выше, кто лучше говорит, кто лидером. Я одно могу сказать. Я с каждым из вас. Здесь, на площади. Нужно будет стоять, я буду стоять. Нужно будет и сражаться, я буду вместе с вами. Потому что та надежда, которую возлагают многие, общаясь со мной, и говорят, Виталий, мы на вас надеемся, не подведите, я сделаю все, что от меня зависит. Нужно будет идти под пули, я пойду под пули. Нужно будет все, что угодно. Я буду отстаивать интересы людей. Я буду интересы страны отстаивать. Я хочу жить в нормальной стране, как и многие из вас, где есть закон, где нет беззакония. Я обращаюсь сегодня, сейчас, была создана, я коллеге расскажу, Рада, которая приняла ключевые принципы, и на которые мы проголосовали. Решение может быть непопулярное. Хочу подчеркнуть еще раз. Мы используем любую возможность для того, чтобы не было вновь погибших. Чтобы ни в коем случае не поставить и не было вновь погибших под пулями. Сегодня собираются расчистить Майдан. Мы должны сделать все, чтобы зачистки не было. А завтра, если президент не пойдет навстречу, мы сконцентрируемся, нас будет еще больше, мы пойдем в наступление. Другого выхода не потому что
мы хотим жить в нормальной стране. Сегодня, я знаю, многие из вас имеют разную точку зрения. Кто-то хочет, приехал и хочет сегодня поменять ситуацию. Нам необходимо собраться, собрать силы и использовать любую возможность для того, чтобы избежать дальнейшего кровопролития. Я сам ничего не боюсь. Я боюсь за то, что мне могут подойти люди и спросить: Виталий, у меня погибли знакомые, друзья, сын. Этого я боюсь. И поэтому я сделаю все, что от меня зависит, для того, чтобы не допустить кровопролития и все-таки найти путь решения этого вопроса. И еще раз обращаюсь к президенту. Знаю, что в эту секунду он смотрит эту трансляцию. Знаю. У вас, президент, есть возможность решить этот вопрос. Досрочные выборы изменят ситуацию. Без крови. И мы будем делать все для того, чтобы добиться этого. Услышьте людей. Игнорируйте их. Решите эту ситуацию. Если вы не будете слышать людей, они сделают все для того, чтобы вы их услышали. Хочу обратиться к каждому военному. Вы давали клятву своему народу. Я хочу обратиться к каждому военнослужащему, работнику милиции. Вы должны защищать свой народ. Вы должны защищать людей, а не использовать дубинки, автоматы или оружие против своего народа. Переходите на сторону народа. Я гарантирую каждому, кто перейдет на сторону людей, защиту. Мы сделаем все. Обращаюсь к ним. Ни в коем случае не используйте оружие против мирных людей. Сегодня мы пришли сюда. Каждый из вас будет меня критиковать за то, что я не призвал вас сейчас к каким-то активным действиям. Но наша ключевая задача сегодня, чтобы Майдан ни в коем случае не зачистили. Они ждут, чтобы растянуть силы. Мы будем обороняться. Завтра нас будет намного больше. И мы победим. А победим, потому что мы боремся. Боремся за правду, за наше будущее. Слава Украине! Спасибо. Шановний народе, слово має Олег Тягнебок. Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, сьогодні Україна вже є іншою. Режим переступив усі можливі межі. Це є той режим, з яким абсолютно неможливо знайти будь-якого компромісу. Сьогоднішня смерть 5 героїв, які мужньо боролися проти цієї банди, значить тільки одне – Україна вже буде другою. І це гасло, яке ми говорили раніше, ці аналітичні наші думки, які ми декларували, мовляв, або вони, або ми, зараз набрали абсолютно.
абсолютно реального і конкретного змісту. Тут нема можливості для якогось одного лишень варіанту і компромісу. Тут повинен перемогти народ. І ми це маємо зреалізувати. Цей візит, який був сьогодні нами здійснений на Банкову, і зустріч з Януковичем, він абсолютно нічого не приніс. Я дивився на президента і собі думав і висловлював наступні думки. І говорив наступні слова. Таке враження, що вони абсолютно не орієнтуються в тому, що ж насправді відбувається. Таке враження, що навіть після тих 5 смертей, які сьогодні були тут, в центрі української столиці, висновків ніхто не хоче робити жадних. Таке враження, що вони тримаються за свої кадри більше, ніж думають про майбутнє держави. І, звісно, ніж думають про громаду, про людей. Через то, сьогодні, після цієї зустрічі, коли ми побачили і переконалися, що абсолютно ніякого результату від неї не маємо, розуміємо, що в подальшому такий же ж буде результат. І дуже складно вести переговори з тими, хто є сліпий, з тими, хто має ненависть до тих людей, які сьогодні тут стоять на Майдані, і до тисяч людей, які є по всій Україні. Тому ми нині зібралися усі депутати опозиційних фракцій. Ми проголосили Народну Раду. Народну Раду, яка має стати єдиним, легітимним, законодавчим органом в нашій державі. Ми висловили, що ця влада, яка сьогодні є на Печерських пагорбах, вона не має ніякої легітимності. І народ нас має підтримати. Ми оголосили, що ми будемо створювати народний уряд. Ми створили Народну виборчу комісію. Ми проведемо збір підписів людей, яка легітимізує нашу діяльність. Діяльність саме народної влади. Бо ця влада після сьогоднішнього дня не має жодного права на діяльність і на існування в українській державі. Ми повинні сьогодні, товариство, висловити чітко і однозначно усі, хто борються з тим режимом на будь-якій території, в будь-якому куточку України, це є герої. Ми повинні сказати, що сьогодні ті 5 героїв, які загинули, це є люди, які боролися за Україну, боролися з тим режимом. Ми сьогодні маємо висловити свою підтримку і будь-яку допомогу надавати усім, хто бореться будь-якими методами з цією бандою. Ми маємо задекларувати, і це було, до речі, ухвалено рішенням Народної Ради, що усі сім'ї тих людей, які загинули в боротьбі з режимом, усі сім'ї будуть нами підтримані, ми їх ніколи не залишимо. Адже для нас що зараз найважніше? Для нас зараз найважніше, щоб ми були єдиними. Для нас зараз найважніше відкинути всі чвари, всі непорозуміння. Тому що завтрашнього дня може не бути для усіх, якщо ми будемо через дурниці конфліктувати, знаходити якісь причини для того, щоб не було в нас соборності. І саме нині, в День Злуки, в День Соборності, який ми завжди відзначаємо, констатуючи, що українська нація споконвічно була нацією державницькою, маємо усвідомлювати зараз тут, на цьому Майдані, нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями, перед теперішніми поколіннями і перед тими, хто загинув за українську державу. Соборність і єдність – це те, що нам зараз потрібно найбільше. Солідарність наша – це те, що нам зараз вкрай необхідно. Ми маємо стати дисциплінованою, єдиною армією. Армією, яка приведе нас до звитяги проти цього режиму. В противному випадку результату не буде. Ми розуміємо, що так, як було до цього часу, такі методи політичного протистояння, які були до сьогоднішнього дня, вони
з одного боку мають продовжуватися, але з іншого боку вони мають набути більш рішучіших, радикальніших форм. Це є дуже важливо. З іншої сторони, ми не повинні допускати самоуправства. Ми не повинні допускати самостійності в наших діях. Вся Україна має діяти одностайно. На кожному клаптику нашої землі має чинитися найжорстокіший спротив цій банді. І тільки тоді будемо мати реальний результат. Інакше ми програємо. І маємо пам'ятати, люди добрі, що Майдан – це є наша Січ. Це як на Запоріжжі колись було. Коли козаки втрачали свою Січ, вона була знищена і зруйнована. І наша зараз основна рішуча дія – це захистити той Майдан. Захистити в той час, коли вони мобілізували не тільки внутрішні війська і Беркут. Коли, за нашою інформацією, піднімається вже армія за їхніми наказами. Коли, за нашою інформацією, вони хочуть скликати Раду національної безпеки і оборони і мають намір вводити надзвичайний стан в Україні для того, щоб знищити будь-які паростки спротиву цього режиму. Вони також певно перед собою кажуть «або-або». І ми стоїмо чоло в чоло, очі в очі, і не маємо права ступитися. В той час, коли нам щойно прийшла інформація, що важку військову техніку з Чернігівської області передислоковують саме сюди, до Києва, і не виключено, що це є на розгін Майдану, ми маємо нині захистити той Майдан. І не тільки нині маємо його захистити. В тому має бути теперішній наш крок. Крок до перемоги. Я не вірю цій владі, як і не вірив раніше. Але тепер, ми зробивши цей фактично крок, який маємо зробити, бодай би навіть формальних причин, ми ще раз переконалися в цьому. Ніякого громадянського протистояння ми не повинні допустити в Україні, як цього хоче влада, яка постійно робить провокації і стравлює людей між собою. Наша боротьба, боротьба всієї громади проти цієї банди, проти цієї влади. Дисциплінованість, згуртованість, відкидання будь-яких протиріч, забути будь-які образи один на одного, не сприймати ніяких закликів на розподіл нас з вами. Пліч-опліч, тоді переможемо. І не тільки в Києві, а й по всій Україні. Спротив владі Януковича має бути всюди. І тоді ми скажемо, що результат нашої боротьби – це є велика Україна. Україна, яка буде мати свої правила взаємостосунків, яка буде побудована за принципом справедливості, з принципом чесності, де буде справедливість соціальна, національна Україна, за яку ми зможемо пишатися. Але наша згуртованість має бути саме зараз і починаючи нинішнього дня, Дня Соборності Української Держави. Товариство, я розумію, що кожному з нас є зараз не те, що складно, боляче. Душа, напевно, усіх нас і тих, які нас дивляться, які співчувають, які пасивно нас підтримують, вона, напевно, зараз розривається в кожного з нас. Питання помсти є величезне. Але пам'ятаємо, на нас лежить усіх відповідальність за завтрашній день. І помста – це є та страва, яку повинні їсти холодною. Отож, тримаймося. Отож, готуємося. Отож, борімося, і ми обов'язково досягнемо нашого завдання і нашої мети. Ми розуміємо і адекватно оцінюємо сьогодні сили ворога, так-так, саме ворога, ворога, який нам протистоїть. І тому для того, щоб його перемогти, наше військо, українське військо патріотів, має бути достатньо готовим. Але ті методи, які були до нинішнього дня, сьогодні будемо змінювати
Це є потреба часу і це є вимога сьогоднішнього дня. Українці, ми переможемо, ми скинемо ту банду і ми будемо мати таку державу, на яку ми заслуговуємо. Велику, патріотичну, європейську, українську державу. Слава Україні! Дякуємо! Шановний народе! Слово має Арсеній Яценюк! Слава Ісусу Христу і слава Україні! Сьогодні, напевно, найбільш драматичний день і трагічний в історії нашої країни, нашої незалежної країни. П'ятеро людей, які мають сім'ї, які мають родини, деякі з них мали велике майбутнє, були просто застрілені. Застрілені за те, що вони хотіли у своїй країні вільно говорити, вільно жити, усміхатися, народжувати дітей і казати тим, що я горджусь своєю країною. Я не буду зараз довго говорити. Я вам тільки скажу те, що у мене в серці і в душі. У нас є два шляхи. Перший шлях. Зупинення кровопролиття. Відповідальність всіх, хто вбивав людей. І збереження життя кожної людини, яка є на цьому Майдані, яка є в Україні. На цей шлях у нас залишилось 24 години. Якщо цього шляху не буде, скажу про себе. Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо. Сьогодні боронив Майдан. Я казав публічно на всю країну. Зроблю до останньої секунди все, щоб кожна людина в цій країні зберегла своє життя. Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми, які сьогодні плачуть. Віктор Янукович! Залишилось 24 години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні! Шановна громада, Руслана приїхала з Брюсселю, є повідомлення і я прошу її до слова.
Слава Україні! Вчора я в Європейському Союзі в Брюсселі підняла прапор України. Знаєте, коли я дізналася, що вбили Беркут, хлопця, якого я знала і весь цей час бачила на Майдані, знаєте, я в народі таке слово, мене накрило, не знаю сказати інакше. Хтось говорить, башню зірвало, ну щось на кшталт. Від цього моменту мені постійно, мене Сашко просив, щоб я заспокоїлася, ну це важко зараз. Але спробую я вам сказати все, що я зробила в Брюсселі за цей час. І мені це важливо сказати, тому що насправді ми всі знаємо цю інформацію. Але те, що ця інформація прозвучала вчора в Брюсселі, я думаю, режиму Януковича дуже не сподобається. Тому якщо можна, я буду звертатися зараз більше до тих сценаристів і технологів, до яких я завжди зверталася з цієї сцени, як би небезпечно це не було. Вчора в серці Європи Брюсселя я публічно зробила темою номер один – корупційні гроші режиму Януковича та санкції диктаторській владі на всіх телеканалах, у найпопулярніших програмах, у всіх новинах під час виступу на сесії Європарламенту, на якій був присутній Барозу. Було прийнято резолюцію про підтримку України 275 голосів. Це інформація вам від Європейського Союзу. Гроші, які вкрав людей цей режим, легалізовані та переховуються у європейських банках, країнах Європейського Союзу. Я публічно попросила в Європейському Союзі санкції. Санкції! Санкції! Я назвала імена, я назвала країни, де вони переховують свої статки. Я назвала імена Азарова, Захарченко, Клюєва. Я сказала, що треба негайно блокувати їх рахунки, негайно заводити перевірку фінансових активів. В європейських законах прописано, як боротися з корупцією. Я сказала, що всі народні депутати, які проголосували за злочинні закони 16 січня, теж мають відчути, що їх статки зараз у небезпеці. Олігархи, які підтримують цю владу, їх статки теж у небезпеці. Тому що ці гроші вкрадені в людей. Пригортати увагу світу до цієї незручної для влади теми. З диктатурою режиму Януковича треба боротись через висвітлення та аудит їх грошей. Санкції! Санкції! Знаєте, я спочатку боялася, що мене не випустять з країни, потім я боялася, що мене не впустять в країну. Тепер я знову, в мене має бути ще одна поїздка, я хочу полетіти в Давос, де Азаров збирається представити Україну. А там наші брати і сестри вже організовують Євромайдан, як ми це робили вчора в Брюсселі, і будуть блокувати, пікетувати. Щоб весь світ бачив, що українці не хочуть, щоб Азаров представляв Україну на міжнародному рівні. І після цього буде ще з'їзд всіх Євромайданів в Європі. Ми будемо блокувати їх роботу, тому що ці люди не мають права, які підтримують режим Януковича, вони не мають права отримувати візи, вони не мають права представляти Україну. З ними не можна сідати за один стіл переговорів. Я звертаюся
звертаюся до всіх національностей, хто є громадянином України, незалежно від віри, сповідання і майнових станів. Це стосується зараз всіх. Послухайте, це моє особисте оголошення. Верховенство влади в державі є народ. Спосіб здійснення влади народу є референдум. Але нас позбавили закону про референдум. Тому єдиний легітимний спосіб реалізації свого права на джерело влади є народне віче. Маючи Конституцію і Народну Раду віче, ми маємо право на прийняття законних державних рішень. Це і є воля народу. Вічі – це не тільки ті, що стоять зараз на площах по всій країні, але й ті, що під страхом кріпосних законів загнані по хатах. Ми не маємо боятися цю владу. Не нами мають управляти. А ми, народ, маємо самі назначити собі керівників та структуру держорганів, а не чекати цих призначень з Банкової. І це не заклики до перевороту. Це зміст Конституції України. Я роблю такі паузи, щоб ви встигли просто зрозуміти все те, що я говорю, бо мені пішло кілька днів на те, щоб зорієнтуватися в цих ситуаціях. А тепер ще до санкцій. Ні, я все-таки ризикну оголосити ще одну інформацію. Ну, я її думала, чи читати, чи ні, але все ж таки думаю, що це на часі. Я хочу підняти питання темників, так званих сірих кардиналів, хто здійснює такі сценарії, як зараз. Мета темників – підставити Януковича та вийти сухими з води, аби й надалі залишатися при владі, призначати нам президентів. Один з таких сірих кардиналів є Андрій Кравець, що очолює Державне управління справами. Він образно по-народному каса Януковича. Машини, вертольоти, зв'язок, гроші, майно тощо. Він завжди в тіні, тому його ніхто не бачить. І таких темників багато. Я хочу, щоб вони знали, ми знаємо про їх існування. І я зараз прошу публічно, давайте знайдемо інших чиновників, яких тримається режим Януковича. Їх необхідно виявити поіменно, щоб не залишити їм на майбутнє будь-якої можливості на такі криваві сценарії, як сьогодні. По ним має бути окреме слухання і окремий вирок. Ви знаєте мій телефон, надсилайте цю інформацію завжди публічно. 067-672-6724. А тепер ще до санкцій. Це не гроші режиму, що знаходяться на їх рахунках, а це наші з вами зароблені гроші, стипендії, пенсії і зарплати, яких ми не бачимо вже з літа. Тому ми просимо не просто блокувати ці гроші, але повернути їх народу. Досить жебракувати по Росії чи Китаю. Поверніть народу його гроші. Немає права на існування той уряд та президент, який зі зброєю йде на свій народ. Бо найвища цінність – це людське життя. Ніхто не має права стріляти в людей. Червону лінію повноважень президента Янукович переступив. Я вірю в нас, я вірю в Україну, я знаю, що з нами Бог, і тому я вірю в нашу перемогу. З вами вже назавжди, до ранку, чергує ваша Руслана. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо! Шановна громада! Шановна громада, прошу до слова лідера громадської ініціативи «Третя Українська Республіка» Юрія Луценка. Сьогодні вперше в такий час Майдан вщерть заповнений десятками тисяч людей. Що це означає? Це означає погану новину для Януковича. Ми не здаємося мафії, ми не боїмося банди, ми тут стоїмо за Україну і своє майбутнє. Друзі, я був призначений одним із тих чотирьох політиків, які мали готувати переговори лідерів із Януковичем. Протягом всього вчорашнього дня ніхто ні мене, ні моїх колег на ці переговори не запросив. І тим не менше, станом на 23.00 вчорашнього дня я знав, що Янукович готовий зустрітися з лідером опозиції, він був готовий скасувати фашистські, по суті, закони, він був готовий випустити всіх захоплених військовополонених, він був готовий відправити відставку уряд Азарова і міністра внутрішніх справ Захарченка. І коли я вчора з дружиною обходив всі наші барикади від Грушевського до Бесарабки, я про цю добру новину повідомляв усім, з ким зустрічався. І казав, єдине, що може зупинити цей початок змін, втручання третьої сили, втручання Кремля, який не хоче відпускати Україну в майбутнє. На жаль, саме це і сталося вночі. Кремлівські ляльководи натиснули на тільки їм відомі кнопки у Януковича, і в хід пішла зброя. Ми прокинулися з вами зовсім в іншій країні. В країні, де люди в державній формі убивають громадян. Один із перших, хто загинув, отримав 4 поранення. Це не випадкове вбивство, це розстріл. Наступні хлопці також убиті в ході зачистки, наказ на яку віддав кривавий диктатор. Сьогодні підтверджується, що поблизу Києва в лісах знайдено тіло з ознаками катування, і цей труп, скоріше за все, належить другу Ігоря Луценка, мого однофамільця, якого викрили, катували, але він зміг втекти і вчора вже був у лікарні. Що все це означає для нас? Це означає, що ми перейшли в іншу фазу протистояння. Фашистська, по суті, бандитська по методам влада оголосила нам війну. Сьогодні ми боремося тут за своє право жити вільними людьми у вільній державі. Я хочу підкреслити, нема ніякого шансу у Януковича розв'язати громадянську війну. Бо я не знаю жодного українця на сході чи на заході, на півночі чи на півдні, який покладе життя за мерзотників, котрі сьогодні правлять Україною. Жодного. Це війна з бандитським режимом і кремлівськими господарями. Дуже прикметно, що ті бандюки, ті тушки, які виловлюють по Києву, в кишені мають українські паспорти, але в обкладинках СССР. Дуже прикметно,
що один із снайперів Беркуту хізується на сторінці Фейсбуку у майці СССР. Що це означає? Це означає, що сьогодні криваве імперське минуле тримає за руки і за ноги нас з вами, тих, котрі хочуть йти вперед до європейських стандартів життя. Оце і є війна минулого на чолі з Януковичем. Того минулого, яка ніяк не мине в Україні і лє кров українців. І майбутнього, які тут стоять на Майдані. Це війна. І на війні, як на війні, ми повинні бути готові до всього. Але будучи людьми відповідальними, розумними, ми хотіли би, щоб ця війна обійшла все без крові. 60 днів ми з вами стоїмо тут в мирному, багато разів мільйонному протесті. А у Януковича горе від бабла. Вуха заклало. Він не чує свій народ. І тому минулу неділю на вулиці Грушевського хлопці у відчаї перейшли до силових дій. І режим їх почув. Те, що було там на Грушевського в неділю, погано. Але єдине можливе достукатися до влади, щоб вона зрозуміла. Ми не здамося. Ми не відступимо. Ми будемо вимагати свого конституційного права на зміни в цій країні. Узурпація влади бандою, мафією, Кремлем не перейде. Що нам далі робити? На жаль, поки що багато хто йде по сценарію, який нам нав'язує правляча мафія. Я впевнений, опозиція повинна не йти за подіями, а формувати свій сценарій дій по виведенню України на європейську дорогу. Ми маємо не відбиватися, а атакувати. Я впевнений, що для цього нам потрібно дві речі. Масовість тут на Майдані і перехід на нашу сторону військових та міліції. Це останній обіг правлячої мафії, за спинами яких вони сховалися. І зараз, з вашого дозволу, я хочу звернутися до бійців, солдатів, офіцерів Міністерства внутрішніх справ. Солдати, бійці, офіцери, я, Юрій Луценко, керував Міністерством внутрішніх справ 4 роки. І ні одного разу не відправляв вас на війну із власним народом. Ніколи я вас не примушував грабувати народ, щоб мені в кабінет хтось приніс хабаря. Про це свідчить хоча б те, що в тюрму мене Янукович упакував за нібито незаконне святкування Дня міліції. Я не здав ні одного офіцера, який виконував свій обов'язок. Я не боявся сваритися з президентом, захищаючи честь міліцейських керівників. Я робив все, що міг. Помилявся, не дотягував, але ніколи не підставляв вас, солдати внутрішніх військ. Вас, бійці Беркуту, вас, офіцери Міністерства внутрішніх справ. Обидва моїх сини тренувалися в спортзалі з вами, бійці Беркуту. Я разом з генералом Яремою в Києві будував вам гуртожитки. Я завжди робив все, що потрібно для того, щоб внутрішні війська були гвардією МВС. І ми мали щось святкувати тоді. Тоді Беркут ВИК затримував понад 1000 озброєних злочинців, а не мирних громадян, заручників режиму. Тоді внутрішні війська патрулювали вулиці від бандитів, а не охороняли тітушок, які вночі підпалюють автомобілі киян. Тоді офіцери з гордістю носили форму. Що сьогодні відбувається? Солдати, бійці, кого ви захищаєте? Подивіться на товстошопих генералів, які сховалися за вашими спинами. Подивіться, як вони живуть. Міліція, ви ж дома їсте те саме, що й ми, картоплі, макарони, а не червону ікру.
Кого ви захищаєте? Банду, яка вже не знає, що ще вкрасти в Україні? Хіба ви не знаєте, міліція, що сьогодні все захопила мафія в кожному відділі, общак, в кожному обласному управлінні, общак, в кожного губернатора, общак? І все це сходиться в правлячу, межигірську сім'ю. Солдати, бійці, офіцери, зупиніться! Мафія, яку ви так героїчно закриваєте собою на Грушевського, грабує вас, грабує нас, грабує нашу країну. У нас немає війни. Міліції, солдати, офіцери, між нами нема проблем. У нас є спільний ворог. Межигірська мафіозна сім'я. І якщо ви не зупинитеся, якщо ви і далі будете стріляти по людях, то Янукович всіх нас разом продасть в Кремль. І я вам скажу, солдати, що буде далі. Далі буде Чечня. Десятки тисяч спецназівців і внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ Росії могилами покрили всю країну. Воно вам треба! За це ви стоїте на Грушевську і стріляєте в людей! Міліція! Зупиніться! Офіцери! Генерали! Підніміть трубку! Наберіть телефон Кличку, який щойно взяв обов'язок дати вам гарантії майбутнього і чесного життя! Прийшов час зробити вибір! Україна чекає вашого рішення. І тепер моє звернення до вас, друзі, ті, які тут демонструють свою волю. Єдиний шанс виграти – це масово бути тут на Майдані. Кияни, я не знаю, я готовий на коліна встати. Залиштесь тут на завтрашній день і сьогоднішню ніч. Не розходьтеся. Я вас прошу. Тільки отакий повний Майдан запорука того, що тут не прольється кров до ранку. Тільки такі повні київські вулиці завтра цілий день можуть паралізувати всю владу пенсіонерів з Півгір'я. Подивіться в очі на цих керівників. Це ж старці, межигірські старці, керують державою. Кияни, ну невже ви не хочете жити по-людськи? Я знаю, що всім треба заробляти. Я знаю, що всіх є робота. Покладіть за своє майбутнє завтрашній робочий день. І післязавтрашній. І ми будемо жити в іншій країні. Прошу вас. Прошу вас як політик, як громадянин, як батько двох дітей. Завтра і сьогодні, і ще декілька днів будьте в центрі української столиці. Це єдиний шанс жити в іншій країні. Все, що відбувається на Майдані, це революція середнього класу. Революція українства. Це деколонізація нашої країни. Це декриміналізація нашої влади. Тому, бізнес, приходьте на Майдан. Усіма колективами. Бо це ваш інтерес, щоб не платити в общак із того, що ви заробляєте в бізнесі. Студенти, знаю, більшості вас екзамени. Там уже нічого вчитися. Вся наука тут, на Майдані. Приходьте, відвоюйте своє європейське майбутнє. Уже зараз. Відкладайте комп'ютер. Відсувайте підручник. Ваше місце, ваша наука, ваше майбутнє тут, на Майдані. Чоловіки всієї України. Українці, цілуйте жінок і дітей і їдьте на Майдан. Тільки так ми можемо спільно відвоювати країну від мафії. Тільки так ми можемо не дати продатися Кремлю. Чоловіки України, ваше місце тут на Майдані. З технікою, з автомобілями, з автобусами, з вантажівками, з тракторами. Сюди блокувати злочинний, вчорашнього дня кривавий режим. І останнє. Жінки, ми вам дуже вдячні. Всю українську історію ви були символом України. Ваша присутність тут надихає нас.
Я знаю, як це можливо. Свою тюрму я вистояв і тому, що кожен день бачив свою Ірину. І якщо раніше я її любив, то тепер ще й горжуся. І я горжуся кожним жіночим обличчям тут на Майдані. Україно, дякую вам, що ви тут, з нами, наші українки. Друзі, я буду закінчувати, занадто довго я говорю. Але я хочу, щоб наші серця билися в унісон. Щоб завтра зранку ми всі тут були в такій же кількості живими і здоровими. Щоб завтра ми відправили наших політиків на переговори з владою і почали бити нові барикади по всьому урядовому кварталу. Це наша країна, це наша столиця, це наша земля. І ми її відвоюємо. Знаєш, що так і буде. Бо ніколи ще так не була близька перемога, як сьогодні. Завдяки вам, героям. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую. І прошу ще раз. Будьмо тут стійкими, як один. Шановне товариство, і ще одне те, що вам не сказав у виступі. Записуємося у загони самооборони, які ми почали вже формувати. Мають бути створені за відповідним принципом сотні, десятки. І вже на сьогоднішній день тут, зокрема, на Майдані створено певна частина сотень загонів самооборони. Безпосередньо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочало таку мобілізацію. Долучайтеся до нас. Хто не має бажання долучатися до нас, формуйте свої структури. Але найважливіше, коли ми будемо координувати наші дії, ще одне. Ці загони самооборони цьому бандитському режимові, вони повинні бути сформовані не тільки в Києві, але й по всій Україні. Чим більше вогнищ стати в одній державній бандитській владі, тим швидше буде наша перемога і тим слабшими будуть вони. Ми повинні бути готовими до найрішучіших дій. Отже, не просто відстоювати тут наші позиції на Майдані. Формуємо загони самооборони і до боротьби з бандою. Слава Україні! Зараз хвилько, шановний. Гаразд. Шановне товариство, слово має Інна Богословська. Слава Україні! Дорогі мої, так важно понимать не только, что есть законы жизни каждого нашего человека, законы жизни семьи. Но важно понимать, что есть законы жизни общества, государства и политики. Так вот, эти законы говорят стопроцентно. У этой власти нет шансов остаться надолго властью в Украине. Нет! 100% эта власть обречена. Так? Это очень важно понимать каждому из нас. Ну вот бывает так, что если уже солнце и весна, то взойдет все равно, раньше или позже, правда? Когда власть так по-хамски отнеслась к людям, а после этого дала указание стрелять по беззащитным, это значит, что все проросло.
И плохая новость сегодня для Виктора Януковича. Виктор Федорович, все, это конец. Так? Вы знаете, тут наши ребята, лидеры, говорили о том, что сегодня после переговоров с Януковичем у них сложилось мнение, что он не до конца понимает, что происходит в стране. Это правда. Но, во-первых, наш президент перестал общаться практически со всеми. Вы помните, как давно он перестал общаться со страной? Помните? Что же это за президент, для встречи с которым детей выгоняют из школ, а в одном классе оставляют, чтобы делать вид встречи с президентом? Это низко, да? А сейчас, благодаря тому, что он от народа оградился, от своих советников оградился, отсели его только члены семьи и ФСБшники путинские. Поэтому он до сих пор считает, что у него сейчас вырос рейтинг. Боюсь, что рога уже выросли, а не рейтинг. Так, да? А теперь нам очень важно понять, что сегодня вот наш Майдан, он стал крепостью. Западной Украины здесь очень много. Поверьте мне, я уверена, что каждый из вас когда-то задавал вопрос, ну зачем крепость стоит, да? Зачем люди создавали эту крепость? Ну, обошли ее кругом, да, и продолжили действия. Мы сегодня понимаем, зачем крепость? Майдан – это наша крепость, потому что отсюда никогда власть не получит добра на то, чтобы дальше править. Но я хочу сказать честно, они слишком сейчас зубами держатся за власть. Нам нужно терпение и уверенность. И то, что 24 часа до активных действий, это значит, что потом еще нужно будет, может быть, 24 дня, а может еще 24 дня, а может еще для активных действий. Очень важно сегодня найти какой-то правильный алгоритм, что здесь было много людей. У каждого из нас есть друзья, соседи. Может меняться. Да? Подумайте, как это сделать каждый. Никто, здесь нет начальника, мы все рядом с вами. Кто под пули, кто так, мы рядом с вами и пойдем, если придется под эти пули. И женщины, я вижу, то же самое. Да? Но я вас очень прошу, сегодняшняя ночь нужно сделать так, что тот, кто уходит, знает, кто вместо него сегодня придет. Может быть, ходить греться, может быть, меняться. Поднимайте всех. Студенты, вы нас слышите, вы нам нужны. Родители студентов, вы нам нужны. Понятно, что люди до утра, те, кто сейчас здесь, так не достоят. Давайте подумаем, как сделать, чтобы мы друг друга подменяли. Если здесь будет меньше 5000 людей, будет атака. Вы услышали меня? Я очень горда тем, что у нашей семьи хватило мужества в первый же день начала этого беспредела выйти из партии регионов. Спасибо. Спасибо, мои дорогие. Я прошу каждого из вас сейчас вспомнить, может быть, у кого-то был соученик или сотрудник, или кто-то, кто в партии региона. Нам важно сейчас, чтобы люди перестали бояться, чтобы этот колосс на глиняных ногах, который превратился в партию, про которую уже доброго слова никто не может сказать, чтобы он наконец-то начал сыпаться. Где-то в селе пусть распускается первичная организация партии региона, поговорите с ним. Где-то кто-то, кого загнали в партию, мы знаем, как загоняли, врачей, медиков, да? Сейчас пусть они набираются сил и выходят. С депутатами сложнее, их повязали там страшной цепью. Но как только, поверьте мне, один выйдет, второй выйдет, третий выйдет, посыпется это все, как гнило, как гнилье. Приложите каждое усилие. Помнить, кто у меня есть знакомый, кто в партии регионов. Я ему позвоню, найду слова. Слушай, не будь, извините, не буду говорить кем.
выходи, вы найдете слова. Подумайте об этом, это крайне важно. Хорошая новость. Сегодня один из членов фракции регионов в районном совете города Днепропетровска в Фейсбуке выложил, что он вышел из фракции и просит у народа прощения, что так долго думал. Это хорошо? Мы с вами готовы обнять тех, кто станет рядом, независимо от того, как долго они ошибались, да? Мы протянем руку всем, кто выйдет из партии регионов, да? Дорогие, дорогие, у нас не короткий путь, тяжелый путь, но мы его пройдем. Все, этой власти конец, не переживайте. Просто мы к этому концу должны прийти все вместе. Разом, сила! Разом, сила! Разом, сила! Будьте счастливы! Шановна громада, просимо ще раз Віталія Кличка. Дорогі друзі, я забув одне дуже важливе повідомлення. Я знаю, що дуже тяжко зараз кожному із нас, холодно. Змінюємося, хтось іде домой, гріється, хтось іде в кафе посидіти, знов повертаємось. Ми зробимо все, щоб сьогодні не було ніякої можливості розігнати Майдан. Вони мають такі наміри. Ми зробимо все, щоб захистити Майдан, це важливо. Багато людей не можуть приїхати, вони залишились у себе. Багато людей, як ми готуємо зараз, український страйк, де вся країна встане і скаже, в цих умовах, при цій владі, в цьому беззаконні ми не хочемо жити, не хочемо нормально працювати, ми бойкотуємо цю владу. Але завтра я звертаюсь до всіх вас. Завтра в день у нас будуть переговори, друга частина, 12 годині. Попереджений страйк. Виходьте, будь ласка. Якщо у вас є можливість на півгодини, на годину в 12 до своїх, до адміністрації вийти і висловити своє бачення, свій супротив, мирний супротив. Це попереджує, це дуже важливо. Я звертаюсь, зателефонуйте до друзів, до знайомих. Це важливо зробити. Важливо цієї влади показати. Ми ще додатково скажемо, коли буде всеукраїнський страйк. Ми готуємо. Де скажемо владі, ми не хочемо працювати по цих правилах, яких не існує насправді в Україні і беззаконня. Це дуже важливо. Зателефонуйте до ваших друзів, знайомих. Важливо об'єднатися. Слава Україні! Дякуємо! Шановна громада, слово має Ігор Мірошниченко. Слава Україні! Шановне товариство, ви знаєте, що я ніколи не приходжу сюди говорити порожні слова. Я вирішив ще раз до вас звернутися з однієї простої причини. Я знаю, що ви кожен хочете отримати для себе план дій. План дій, який залежить від ваших можливостей, від вашої готовності, від вашої рішучості і той план дій, який буде ефективний для нашої спільної перемоги над цим режимом. Я можу по-різному ставитись до Інни Германівни Богословської, але я захоплююсь її мужністю і сміливістю, тому що вона не побоялася цієї банди і вийшла з її складу. Але сьогодні значна частина партії регіонів, вона боїться Януковича і не боїться людей. Сьогодні ці менти, які стріляють людей, ці звірі, які вбивають українців, вони бояться Януковича, якого ненавидять, але не бояться нас. І я вже говорив і ще раз закликаю вас. Завдання кожного, хто готовий, рішуче, у будь-який спосіб, і в той спосіб, який він добрав на Грушевського, в тому числі, відстоювати нашу свободу, нашу державу, важливо
усвідомити одну річ. Нам не потрібні нові жертви на вулиці Грушевській. Нам не потрібні нові жертви, які не призведуть до нашої перемоги, але утоплять Україну в крові. У когось є сумніви в тому, що Янукович може утопити Україну в крові? Я думаю, що після сьогоднішнього дня немає. Але не штука покласти життя. Штука вижити і перемогти цю банду. Тому що моя душа плаче за кожним, хто там уже полів. І я знаю, що мій обов'язок, так само, як і кожного з вас, не просто помститися і повторити ту смерть, яка насправді є безглуздою поки що, а зробити його смерть важливою для нашої перемоги і не померти, а вижити і знищити цей режим. Тому загони самооборони, про які сказав Олег Тернебок на цій сцені, це надзвичайно важливий фактор, чинник боротьби для кожного, хто сьогодні з Кам'янкою, з коктейлем Молотова іде на смерть. Бо там снайпери, там зброя, і там у нас немає шансів. Але вони у нас є там, де сьогодні немає міліції, де сьогодні ця банда оголила тили, і де сьогодні ця банда думає, що вона у повній безпеці. От там для вас поле для діяльності. І не треба чекати, поки хтось з цієї сцени вам дасть наказ. Наказ – це ваше серце. Наказ – це ваша готовність до чину. Але разом з тим є й ті люди, які так само готові боротися до кінця з цією бандою. Для них так само є важливе завдання. Можливо, вони менш радикально налаштовані, ніж ті герої, які сьогодні справді роблять безглузду акцію. Вони зробили правильну річ, коли дали сигнал всій Україні. Але сьогодні подальше протистояння з тими виродками, які стріляють людей, немає жодного сенсу, бо у нас немає зброї, вона в них є. У нас тільки каміння, а у них усі інші можливі засоби. Але тих людей, які зібралися сьогодні тут на Майдані, і які, можливо, втомилися від стояння, я закликаю, ми маємо усвідомити, Майдан – це наш форпост, Майдан – це наша фортеця, фортеця революції. І ми маємо зробити все, щоб у цих виродків не було жодного шансу застосувати зброю проти людей, які є на Майдані. Чому? Тому, що тут мають лишатися не сотні, не тисячі, а десятки тисяч. Сьогодні на цьому Майдані мають лишатися ті люди, хто не знає, що таке коктейль Молотова, але які не бояться бандитських законів, які не бояться ментів, але які природні бояться смерті. Смерть не повинна ходити по цьому Майдану. Той, хто готовий вмерти, не треба помирати, треба перемагати. Але треба перемагати в локальній партизанській війні, в загонах самооборони по всій Україні. А тут у нас має бути Майдан, на який ці виродки з помповиками не підуть. Тому що тут немає коктейлів Молота. Тут ми маємо нашу фортецю, на яку мають приходити кияни, на яку мають приходити жінки, які так само роблять свій внесок у перемогу революції. Ви зрозуміли, про що я говорю? Шановне товариство, є два способи боротьби. І ми сьогодні не повинні відмовлятися від жодного з них. І мирний протест, який я глибоко переконаний, упродовж 2 місяців приводив дію, ровний результат, можливо, не такий, як є, але він діє. І той протест, який кожен із вас, хто пішов на вулицю Грушевського, брав для себе. Загони самооборони формуються за принципом: не говори із тим, з ким можеш, а говори з тим, з ким треба. Ми маємо зробити все, щоб міліція боялася нас, щоб партія регіонів, ті депутати, які не вчинили так, як зробила Богословська, боялися нас, а не боялися Януковича. Їхня загроза особистого життєвого простору має їх налякати,
І тоді вони не пошепки нам на вуха будуть говорити, знищить цей режим, так як говорять оті виродки, а там, що вони кажуть Путін. Та вони до мене підходять, розказують, не розчиніть Майдан. Я вам клянуся, вони бояться Януковича і вони на нас сподіваються. Але тепер прийшов час їхньої активної дії. І ми маємо їм створити умови, коли вони будуть тремтіти. Коли міліціонер буде соромитися і боятися того, що він іде в погонах. Коли регіонал буде тремтіти і боятися того, що він регіонал і підпорядує цей режим. От тоді ми обов'язково переможемо. Санкції Європи, Америки – це важливо. Але для нас це не повинно бути панацеєю. Ми не повинні розраховувати тільки на них. Тому що доля нашої країни в наших руках. Переговори! З міліцією немає про що говорити. Ці бандити стріляють в людей. Вони готові нас знищувати. Вони мають прийти до нас на колінах і просити пощади. Так чи ні? І ми маємо їм забезпечити таке життя, щоб вони виродки, стріляючи в людей, думали про те, що наступний постріл буде у них. Наступний постріл буде у їхнє тіло за те, що вони знищать мирних людей. І тоді наша перемога буде обов'язково беззаперечною. Партизанська боротьба і боротьба мирного протесту вони можуть співіснувати. Ми, рішучі патріоти, націоналісти, ті, хто готовий воювати в дієвий спосіб, не повинні наражати на небезпеку тих, хто готовий зробити свій внесок в українську революцію. І тому це мають бути різні способи боротьби. І я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Я не маю жодного сумніву у тому, практично, що цей виродок Янукович веде перемовини не для того, щоб піти нам на якісь поступки. Але разом з тим, якщо навіть 5% надії є на те, що ми чогось дрібного доб'ємося, ми маємо вимагати в нього цього. Вода точить камінь. І ми цей камінь, ми цього пахана точимо, ми його знищуємо. Але перемога, вона не буде швидкою і не буде простою. Тому що цей режим, це є найстрашніший режим, який існує в Європі. І ми маємо бути готовими до боротьби. Я готовий! Мої побратими готові. Ви готові чи ні? Ви маєте пам'ятати, від нашої готовності рішучості залежить майбутнє наших дітей. Яка різниця? Нас там розстріляють чи... і запакують та поб'ють. Чи можливо нас десь там арештують? Різниця є тільки в тому, що живими ми потрібні своїм дітям, і живими ми можемо боротися з цим режимом. А мертві, на превеликий жаль, уже проти режиму Януковича не зроблять нічого. І не заб'ють останнього цвяха у труну цього пахана. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство. Дякуємо, Ігоре. Перед тим, як я надам слово, невеличке оголошення, Репіна Ольга, якщо ти нас чуєш, або твої друзі, тут є студентські в мене в руках і кажуть, в нашої охорони є твій кошелюк. Гаманець, підійди, будь ласка, забери. Це перше повідомлення. Михаїл Мисів з міста Борислава, 22 роки, чекають родичі біля сцени. Мисів Михаїл. Когось ще хтось спросив, що? Шановні друзі, прошу до слова Володимира Москаля. Христос рождається! Шановний український народе, рождається Христос і рождається нова Україна. Але я би хотів, щоб ми загострили свою увагу і вечором на молитві помолилися за душі загиблих героїв нашої революції. Адже якщо кожен помолиться до Господа за душі,
душі загиблих героїв, їм та їхнім душам, і їхні душі потраплять до раю, адже вони зробили потужний і правильний крок. І 19 числа на Водохреща, врешті-решт, здійснилася мрія українського народу. Здійснилася мрія українського народу, який чітко, правильно, войовничо сказав своє слово. Сказав своє слово, і відгомін цих слів чуємо дотепер. Чудово все буде виходити, якщо там молоді хлопці, бойовики, солдати будуть тримати оборону, а тут на Майдані буде повний Майдан, який буде підтримувати їх. Це те поєднання, яке швидко, наголошую, швидко приведе нас до перемоги. І ми сьогодні чудово з вами чули, як заявили всі опозиційні політики. Сьогодні я вважаю, що сцени від опозиційних політиків всіх без виключення прозвучали, надіюся, конкретні і рішучі дії. І я би просив вас, і щоб ми всі пам'ятали, що сьогодні сказали опозиційні політики. Вони готові, всі вони готові вести український народ. Тому, якщо